Ви знаєте, ми живемо в демократичній країні, я з розумінням відношуся і до цих всіх рішень Майдану. У мене завжди питання одне до всіх. От так само, коли проводяться якісь реформи в країні і приймається якесь законодавство, то я завжди питаю, назвіть мені, будь ласка, хоча б одну з цивілізованих, розвинутих європейських країн, де в такий спосіб відбувалося вже дії або події. Якщо мені буде названо якусь європейську країну, я задумаюсь над цим питанням, але можу наперед сказати, що в жодній європейській країні не робилися ті речі, до яких закликають сьогодні мітингуючі. Коли я читаю, що планується замінити обласну раду, міську раду громадськими радами, так, ну покажіть мені іншу якусь європейську країну, де не представницькі органи народу, там де депутати від народу обрані людьми здійснюють якісь функції, а якісь громадські ради обрані на мітингах, так. Я таких прикладів в європейських країнах не бачив. Так само, як сьогодні є і діюча Конституція України, закони України, є відповідний закон про місцеві державні адміністрації, стаття 2 якого говорить наступне, що голови місцевих адміністрацій, вони забезпечують дотримання конституційних прав та свобод громадян на відповідній території, а також забезпечують законність і правопорядок на цій території. Я давав присягу державного службовця, я буду її виконувати і впевнений в тому, що ми забезпечимо життєдіяльність Чернівецької області, люди своєчасно будуть отримувати зарплати, пенсії, соціальні допомоги, стипендії, як би це комусь не хотілося зворотнього. Я звик читати документи, не слухати, а читати документи. Нехай мені дадуть документ, я почитаю його, поспілкуюся і дам свою офіційну відповідь. Я знову ж таки просив, щоб в цьому документі було названо хоча б одну європейську країну. Ми ж йдемо в Європу, правильно? Нам треба вчиняти всі свої дії відповідно до європейських стандартів і до європейських традицій. Нехай мені покажуть цю європейську традицію хоча б в одній із країн Європи, бажано успішній. Ну, тоді я буду думати. Тобто життя продовжується, я бажаю всім зберігати спокій, а обласна державна адміністрація, я особисто зробимо все можливе, щоб у нас був спокій, щоб у нас працювала економіка і щоб виплати своєчасно робилися.